В Одесі обирають запобіжний захід підозрюваним у замаху на вбивство активіста Олега Михайлика. Судове засідання щойно почалося у Київському райсуді. Нагадаю, 22 вересня у правозахисника стріляли біля його будинку. Куля влучила чоловікові у груди, на щастя, він вижив. Потерпілий ще досі у лікарні, але його стан покращується. У замаху підозрюють 3 громадян Грузії. Їх затримали ще 25 вересня. Прокуратура проситиме для зловмисників тримання під вартою до закінчення слідства без права вийти під заставу.